Слава Україні! Сьогодні традиційна підприємницька п'ятниця. Також стараюся бути в бізнесі і пропагувати бізнес, який створюють учасники бойових дій. Сьогодні ми у пана Андрія, пана Олега, а тут є пацієнт наш Андрій. Тобто це два учасника бойових дій, це бізнес, який провадить учасники бойових дій, ну і хлопці довіряють, приходять. І взагалі розкажіть, коли ви стали стоматологом? Ой, стоматологом я став в якому? В 99-му році закінчив наш Франківський медичний інститут, ну і зразу почав працювати. Спочатку в селі, потім полегенько відкрив. А де служили? Служив в 5-му Сумському прикордонному загоні. Прикордонному загоні. Де скільки? Прикордонна комендатура швидкого реагування. А скільки служили? Майже півтора року. Майже півтора року, так. А багато у вас військових обслуговуєте? Дуже багато. Дуже багато, бо в мене хлопців є ще знайомих. Крім того, я з 16-го чи 17-го року їздив в Карлівку на схід біля Пісків. І... Мобільні стоматологічні групи були. Так. Добровольчі. З Андрієм давно знаєтесь? З інституту. З інституту? Так. Ми фактично були на одному курсі, тільки на різних факультетах. І Андрій теж мені деколи своїх там хлопців, в нього є. Зараз працює багато і державна там програма, це легше стало. А на початках хлопці, які поступали в госпіталь, і проблеми майже усі з зубами. Майже. Тому що відсутність там допомоги, харчування, стрес, це Ну ясно, що зуби сипляться. А скажи, які ти послуги надаєш тут? Ну, тобто, чи що сам? Видалення, протезування, імплантація, лікування, під мікроскопом лікування каналів. Тобто весь спектр, який ми можемо собі повністю все. Ну і так, якщо так оцінити, скільки хлопців десь приходить, ну так, місяць? Ой, то я щось навіть не вів статистику. Ну, практично, якщо по великому рахунку це... Кожен день один, два, потім може бути, буває там, що нема, а так, а буває, що кожен день по 3-4 чоловіка. Військових. Військових, так. Та. А цивільних ви берете? Чи? Та беремо, бо без цивільних я би не справився фінансово. Мені треба десь звідкись гроші отримати, щоб... Хлопцям знижка, так? Хлопцям велика знижка, фактично дуже великі поступки робимо. Є такі роботи деколи безкоштовно, бо, як воно там, як кажуть, не... Вам ще хтось допомагає? Це заодно. Так, в мене є син, він закінчив медінститут, зараз чекаємо він на отримання ліцензії, щоб він став повноцінно працювати. А так він мені допомагає, я би сам не справився, так? Ну так, навіть щось допомогти. Це навіть мовлено, так. Це. Деколи буває, навіть молоді люди, студенти або інтерни, от вони хочуть подивитися і запрошую. Ще скажіть, де ви знаходитеся, щоб вже прорекламувати? Стара назва вулиця Товарна 5, нова назва Фотія Володимирського 5. До речі, дуже цікаво, у цьому будинку Фотій Володимирський жив, мешкав тут наверху. І я неодноразово до нього приходив. Це, хто не знає, вже померлий керівник братства ОУН УПА Карпатського краю. Він також був в службі безпеки ОУН. Ну, досить такий авторитетний, і свого часу сесія міської ради ухвалила рішення, що перейменувала вулицю Товарну на вулицю Фоті Володимирської, зважаючи на те, що він тут більшість свого життя прожив. Ми таким чином вшановуємо також вояків тої епохи національно-визвольної боротьби. А зараз, бачите, нова епоха московсько-української, і хлопці також допомагають один одному. Це важливо. Також тут біля мене зайде Микола Крошний наш, теж ветеран, 72-га бригада, керівник комунальної установи «Діл воїна». Ну і також дуже важливо, що ми пропагуємо, співпрацюємо. Тому підтримайте ветеранський бізнес, це є дуже важливо. Дякую, слава Україні! Героям слава!